На Тернопільщині тривають жнива. Найбільше площу обмолотили Борщівський, Бучицький, Гусятинський, Заріщицький та Тернопільський райони. Середня урожайність ранніх зернових по області – майже 48 центнерів з гектара. Це на 10% більше, ніж минулоріч. Озимий ячмінь завершили збирати у Зборівському, Гусятинському, Заліщицькому, Підволочиському, Підгаєцькому, Тернопільському та Чортківському районах. На сьогодні обмолочено цю культуру на площі 15 тисяч гектарів. Це 85% усієї площі. З них намолотили ячменю 70 тисяч тонн. Найвища урожайність гороху у Чортківському районі – 47 центнерів з гектару, тоді як середня по області – майже 40. Озимий ріпак найкраще вродив у Теребовлянському та Підволочиському районах. По області середня урожайність цієї культури – 27,5 центнерів з гектару.